Малий катер морської охорони UMS 600 Cruiser. Водотонажність повна – 1810 кілограмів. Швидкість повного ходу – 38 вузлів. Район плавання – до 5 миль від берега. Морехідність – до 6 балів. Двигун – підвісний Suzuki DF140 ATL. Потужністю 140 кінських сил. Довжина – 6 метрів. Ширина – 2,16 метра. Осадка – 0,38 метра. Призначений для забезпечення охорони державного кордону та прикордонного режиму на річках, озерах та інших водоймах. Пасажиромісткість – 7 осіб. Радіотехнічні засоби. Радіолокаційна станція «Фуруно». Гучномовець «Галія». Прожектор пошуковий.